Із середмістя Черкас зник оскандалений кіоск. МАФ почали встановлювати напередодні без відповідних дозволів. Та протрималась конструкція менше доби. Розбиратися з порушниками-забудовниками приїхали інспектори та активісти. Владці назвали нову будову незаконною, а представники власника ділянки заявили, робочі зводили споруду самовільно. Документів не було. Перед тим, як сюди приїхати, я з'ясував в архітектурі, паспорта прив'язки на цю тимчасову споруду не було. І був складений на них протокол про адміністративне правопорушення. І вони зобов'язалися її розібрати. От як ви бачите, вона розібрана.